Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей. І сьогодні я продовжую проходити льодовиковий період 3 Ера динозаврів. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. І всім приємного перегляду, погнали! Вау! Це ми тепер будемо тут грати? Круто! Ой-ой. А що ж робити? Ого. Боляче, мабуть. Твої родители пошли по следам огромной сердитой мамы динозавра, глубоко под землю, туда, где мы еще никогда не бывали. Мы попали в удивительную страну, полную опасностей, новых приключений и новых друзей. Нет, не этих, другого. Бака! Они в беде. Ты справишься без меня. Ты сильный. У нас новый игровой персонаж. Дак. Видите, какой прикольный. Так, а... Ага. Тут навіть новый метод добывания ягод. Ну добре, думаю, я звикну. Це, мабуть, магазин. Говоришь, с помощью кнута я могу добывать всякие вещи? Ха-ха, это мысль. Чи ні? Стоп. А схоже на магазин. Це хто гарчить там? А ну тихенько. А ось і магазин. Та, що ж це таке обрати? Ну давайте будемо прокачувати Бака. Це допоможе. Найкраще для дорогих клієнтів. Иди сюда, могу я предложить. Так, ну все, ходимо далі. Опа. Ух.
Ух, ой-ой-ой, там треба перестрибувати. Тут гарно. Так, треба все-все-все збирати. Ви бачили, у нас магазин оновився, і там тепер є те, що не було до цього. Ух ти! Людський динозаврик. Так, Бак, заспокойся. Так чи Бак? Уже придется прорываться с боем. Бак, напевно. Це в мене вже перевтома. Так, подвійний стрибок. Ага, хорошо. Почекайте. Тут ми можемо комфортно, все собі спокійно, не поспішаючи збирати. Тому давайте так і робити. Отакі рівні я люблю. А не такі, де там треба все максимально швидко робити, від когось тікати, при цьому ще й збирати. Такі рівні зазвичай проходяться по багато разів, щоб все зібрати. І те не факт, що ви все зберете. А в таких рівнях можна подумати. Ну, тепер можна йти далі. Так, не забуваємо, що треба буде стрибати. Ага. Ух ти. Так, ти. Щоб в голові не запаморочилось. Ого! А, не обов'язково там перестрибувати, просто минати і все. Спасибо за поездку! Ой-ой, там треба було подвійний. По динозавру. А в чому проблема? Я робив подвійний стрибок, ау. Ау. Стоп, так то не шипи? А це що так? Глюк. Оце глюк. Чому в кожній грі є глюки? Невже так важко зробити її повноцінною, щоб вона працювала як треба? Спасибо за поездку. Так, ну тоді підберемо вже і кристал.
это засада! Опа! Відбитись від троодонів? Крутяк, давайте, пускайте! Чуєш ти? Ви що, знущаєтесь? Боже, ви так вчасно мені підказки пишете, що просто я не знаю, як вас дякувати. Не мені зараз так треба тут? Я ж хочу, окрім того, щоб бити з ними, ще щось підібрати. Блін. Отримай вока. Щось їх дуже багато. Оу. Ніхто не подумає, що растіння – це моє оружие. Даже я. Це наша зброя. І дивіться, яка вона велика. Походу спрацювало те, що ми придбали в магазині збільшення зброї. Ну, це вже краще. Це ти даремно. Носатий. Відбились, походу. І нет динозавров. Использовать разные приемы, чтобы выполнять серию ударов? Думаешь, хорь вроде меня этого не знает? А, ты просто напоминаешь. Милости просим в ловчонку. Быстрый Тони добудет вам что угодно. Иди сюда. Могу я предложить что-то еще? А, не пойдет. Руками не трогать. Ти що-то іщеш, да? Я вже знайшов. Так, а їх обов'язково вбивати? Ей! Знову динозаври.
А, тут же просто пишуть перемогти їх. Забатий! Треба так. Фу. Я лучше всех. О, там кристалл. Бакминстер. Никогда не слыхали о борьбе за выживание? Мы ищем нашего друга. Его забрал динозавр. Ага, всегда друзья и всегда динозавры. Мы говорим правду. Эти следы приведут вас к другу. Или его пушистым останкам. Заспокоив. Так, ми пройшли ще один епізод. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, і продовження проходження вийде уже найближчим часом. Всім до зустрічі!